Так, вітаю, шановні, на каналі Ірина Пахомова. Сьогодні ми проводимо наступну нашу зустріч в проєкті «Проактивний педагог», досліджуємо штучний інтелект. З нами наші шановні гості, яких ви, я думаю, вже добре знаєте. Пані Людмила, вчитель історії, пані Олена, вчитель біології, пан Іван, вчитель інформатики, пан Дмитро, постійний наш гість, доцент кафедри фізики Кристалі, фізичного факультету, і я, Пахомова Ірина. Давайте з вами трішечки поговоримо про порядок денний і будемо розпочинати. Я зі свого боку хотіла б поділитися таким невеличким кейсом, як створити характеристику на учня за допомогою штучного інтелекту, але індивідуальну характеристику, маючи певний шаблон. Пан Дмитро, чи плануєте ви сьогодні щось нам повідомити? Так, дякую, але я сьогодні не буду розповідати про новий якийсь сервіс, я поговорю, як можна у зв'язці використовувати кілька відомих сервісів. Дякуємо. Пані Людмила? Теж такого сильно нічого, але тут мені на очі попався такий, переглядаючи дещо, сервіс Neural Write, який перефразовує тексти, генерує промти. Ще до кінця я його, ще до перефразування тексту пробувала, він, тобто, видаєте текст, наприклад, якщо для написання робіт, тут вже плюс-мінус, можливо, допомога зараз, вже текст з інтернету, він перефразовує, який робить неподібним, на який замінює якісь частково слова, його перефразовує. Є можливість перекласти будь-якими мовами, тут додається це безкоштовно, повністю він безкоштовний. Можна згенерувати різні промти, принаймні те, що я пробувала. Ще є покращення якості фото, генератор заголовків, навіть резюмувати, я ще цього не пробувала. Промти пробувала, тобто вони тут подають промти, які ти можеш потім використати там в інших програмах, наприклад, для створення тих самих, він пише за вас англійською мовою відразу його. Так, дякуємо. Пані Олена, як? Ой, вибачте, будь ласка, хотіла вам показати, як створюються анімовані ролики за зображенням, але всі кредити вичерпано. І думаю, що повинна ж бути якась інструкція, маю бібліотеку своїх відео. Добре, ми можемо подивитися бібліотеку, результати, а потім, можливо, наступного місяця, коли з'являться кредити, то ми будемо залюбки і почуємо інструкцію. Так, і пан Іван з нами, дуже раді вас вітаю. Вітаю, я нарешті вдома вже, бачите, правда, камери немає, тому що я стаціонарно ПК сижу. Є в мене дуже багато цікавих речей. Почнемо з того, що я запускаю з березня місяця курс «Штучний інтелект для освітян». І супер. Тому всі ці ресурси, які я вам буду демонструвати сьогодні, вони будуть пов'язані з використанням якраз ШИІ в освітньому процесі, тобто для вчителів. У мене відразу таке, можливо, ви зробите об'яву на нашому каналі, можливо, освітянам це цікаво, і вони приєдналися, тому що я вже думаю, що у вас з'явилися фанати. Як ви чітко і злагоджено все пояснюєте, то, можливо, хтось прийшов би на ваші курси. Я згоден, але в мене є одна умова, що на курси мають приходити ті, хто задонатить на Збройні Сили. Тобто ці курси безкоштовні? Тільки за... Вони умовно безкоштовні, але я хочу зробити, хоч якось внести свою, скажімо так, свій внесок для того, щоб... дивіться, в мене буде з березня стартує офлайн проект, тобто в мене в аудиторії, в моїй аудиторії будуть приходити люди, я їм буду демонструвати кейси різні. Вони будуть в Padlet їх зберігати, і відповідно кожен, хто прослухав урок, там буде QR-код, вони відповідно донатять там якусь певну суму. Супер. Поки з онлайн-курсом я ще не знаю саму технологію, як вона буде реалізована, в плані, тому що можливо, це важко проконтролювати людей на чесність там чи на ще.
Ну, а в принципі, проєктів в мене сьогодні можемо вам показати раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, давайте не все одразу, тому що... Так, давайте, а то ж ми не будемо знати, що потім робити. Так. Добре, тоді я чекаю свої черги. Так, ну, давайте будемо розпочинати. Так, пан Дмитро, давайте з вас почнемо. Добре, зараз. Так, я увімкнув весь екран. Так. Увімкнулось. Так. Про що взагалі йдеться? Я хочу розповісти про ситуацію, коли ми щось розповідаємо комусь, нам потрібен якийсь ілюстративний матеріал, ми його десь знайшли колись, ну тут в мене якісь фотографії, які я використовую у якійсь своїй лекції. Ми їх десь знайшли, і коли ми це там вставили в презентацію чи щось таке, розповідаємо учням чи студентам, ну використали і використали. Якщо ми йдемо вже до більш широкої аудиторії, то, ну, в принципі, ж вважається, скажімо так, пристойним, щоб ну, ті зображення, що отримали, ми самі сфотографували чи згенерували, це вони наші. Якщо воно не наше, то ми маємо посилання на перше джерело дати. Ми не претендуємо на те, що воно наше, ну, посилання. Ну, а як його дати, якщо воно колись десь ми його знайшли? Ну, можна дати пошук якийсь там по Google чи по комусь там ще, він нам дасть кілька десятків посилань на це зображення, з яких ми будемо шукати, що схоже на перше джерело. Тому альтернативою цьому є, можна зробити так, інколи це працює, інколи ні. Можна використати якийсь сервіс, який нам опише це зображення, напише промпт для генерації так, подібного, якщо нас задовольнить, подібного зображення, згенерувати його і все, і не думати вже стосовно посилання цих. Ну, для цього я пропоную використовувати два сервіси, тому що ChatGPT в безкоштовній версії нічого ж ми йому завантажити не можемо. Тому я пропоную, де він в мене? По-перше, це Bard від Google, який вони перейменували в Gemini. Можемо, він не розуміє українську мову і пишемо, давайте йому завантажимо якесь з цих зображень, скажімо, ось автомобіль цей. І пишемо, що ми хочемо від нього. Як і всі ці, ну, як більшість отаких ChatGPT подібних сервісів, якщо ми хочемо, щоб він зробив щось складне, то кращий результат буде, якщо ми розділимо задачу явно, розділимо її на кілька. Тобто пишемо, скажімо, українська. Докладно опиши це зображення. Далі потім напиши промпт. Для генерації такого зображення. Ну і все. І або зробить, або ні. Якщо ми хочемо, ну я хочу продемонструвати генерації так. Пром для генерації. Я хочу продемонструвати на прикладі Bing від Microsoft, який розуміє україномовні промти. Якщо ми хочемо генерувати, скажімо, в інших сервісах, які українську мову не розуміє, то тут ми мали б написати
Потім напиши промпт англійською мовою для генерації такого зображення. Ну, але ось воно. Червоний Aston Martin DB5, припаркований на піщаному пляжі біля Блакитного океану. День сонячний ми змінимо. Дерев'яний пірс, в небі летить чайка. Пірсу я не бачив на зображенні, ну, хай так і буде. Копіюємо промпт, йдемо в цей Bing. Генерація, вставляємо, ну давайте, ну не бачив я там пірсу ніякого. І що, ну скажімо так, сонячний, так? Без хмар, в небі летить чайка, ну і хай. Це все, в принципі, працює. У більшості випадків, якщо, ну, якщо оце, то взагалі подібно. Ну, ракурс трошки не той. Ну, скажімо, приблизно схоже. Можна погратись з налаштуванням, ну, як з налаштуванням кута зйомки, як завжди, якщо це в цьому Бінгу. Це все, в принципі, працює, для, якщо немає на зображенні людей. Якщо є люди, скажімо, ось в мене, я хочу ось таку згенерувати засідання. Не бачимо. Не бачимо. Бачите? Тільки Gemini бачимо. Оу, Gemini бачимо. А що ж воно так? А я увесь екран показував. Так, і Gemini бачили, а машинку не бачили? Бачу. Ну, ми бачили текст, промпт. А результату не бачили? Бачили. Зараз Gemini. Зараз бачимо Gemini промпт. Зараз. Результат, так, результат Барда. Результат Бінга, так. А, Бінга, так. Да. Результат Бінга, а зараз? Зараз бачимо завантаження певної фотографії. Ну, якщо в повноекранному, ну ось цю я хочу, бачите? Так, бачимо. Засідання Великої Сімки. Так, вибачте. Робимо те саме, той самий промпт. Пишемо докладно, пиши, траля-ля, вставляємо тут, завантажуємо це фото. Угу. Що він нам скаже? Він нам каже, що він не вміє описувати людей. Ну, це окрема, трішки кумедна історія, чому. Але не сьогодні. Що тут альтернатива є? ChatGPT нам не допоможе, але допоможе від Microsoft, ось вони його назвали Copilot. Фактично, це такий бічний вхід до GPT-4. Тут за тим самим принципом працює, той самий промпт пишемо, ту саму фотографію завантажуємо, можливо, він нам щось опише. Він зазвичай працює довше, ніж Gemini. Трішки. Але, ну, хочу сказати, якщо він спрацює як має, то він опише цю фотографію, але чомусь напише, що усі обличчя заретушовані, заблюрені чи щось таке. Сидять за круглим столом, в світовому конференц-залі з великими вікнами, обличчя учасників заретушовано для анонімності. Ну, це не він
божевільний. Це на вхід до нього, коли фотографії людей потрапляють, йому ретушують обличчя. Тому промпт він нам написав, ми його копіюємо, вставляємо сюди, обличчя ніякі не закриті для анонімності. Так, ну групи, бачите зараз цей вікно Бінга, так? Ну, подивимось, що він нам зробить. Так, у пана Івана було якесь доповнення? Ви піднімали руку? Так, справа в тому, що ці моделі, в них цензура вбудована, вони з людьми не працюють. Ні перша, ні друга, ні Gemini, ні Copilot, вони не працюють. Ну, у них там цензура поки вбудована. Так, вони не можуть описувати людину. В принципі, якщо нам не конкретно потрібні були Байден, Шольц і фон дер Ляйен, а щось подібне, ну, воно нам зробило. Ну, ось така історія. Тобто, якщо нам, ми не можемо знайти, не хочемо знайти перше джерело фотографії, а хочемо зробити щось, згенерувати подібне, можна це робити таким чином. Єдине, що хочу додати, що ну, якщо конкретні особи нам потрібні, скажімо, тут президент Макрон чи Байден, Бінг цього не зробить в принципі, Леонардо зробить. Ну, але для нього потрібен тангломовний промпт. Ну, концептуально в мене це все. Дуже дякуємо. Так, продовжуємо нашу зустріч. Пані Олена, будь ласочка. Ви виключили мікрофончик, ми вас не чуємо. Можна я трошки підготуюся? Так, звичайно, звичайно. Добре, пані Людмила, будь ласочка. Теж ви виключили мікрофончик? Бо трошки часом шум. Ну, не знаю наскільки, бо кажу, ще повністю не досліджений, не протестований. Називається Neural Writing, наскільки я розумію. Зараз я включу, щоб поділитися. Трошки пізніше. Видно? Так. Ну, ось тут Neural Writing є перефразування. Зараз це я пробувала створювати генератор промптів. Теж тут ти записуєш, ну, їх можна використати там, де не розуміє, наприклад, української мови, вона генерує свої, хоча просить, ось тут докладно внизу, ще добре, є пояснення до кожного, як використовувати, як писати. Тобто, хто не розуміє, може скористатися підказками і спробувати їх написати собі вже, якщо щось потрібно. Це все пише абсолютно безкоштовно. Є, бачите, зверху різні мови, якими можна скористатися. Ну, я пробувала перефразування. Ось зараз теж спробую скопіювати текст. Невеличкий. Залишається видно те, що я роблю? Так, так, так. Я вставляю сюди ось свій текст. І називаю. Тут можна до 10 тисяч слів одразу. І ось бачите, тут причини та характер вони національно визвольні, тут дещо вони, ну, скажімо так, цю бачу менше мені перефразувало. Я давала інакший текст. Хоча от вони духовництво, духовенство виправили, там Бехмельницький дали повне ім'я, обраний гетьманом, ну, змінюють порядок слів, тобто перефразовують. Ну, можливо, комусь, я кажу, для написання статей, якщо хтось десь не може сам, не знаю, чи наскільки доброчесно, недоброчесно, ну, але є можливості ось тут таки перефразувати. Я пробувала більш важкий текст, дає трошечки легшими словами. Ну, можна підібрати різні тексти, спробувати. Ще є, як я казала, перекласти.
відразу теж можливості ось тут, що все відразу складено перекладати можна з української на будь-яку мову, яка є ось тут доступна, резюмувати. Тобто текст, ну зараз ми теж спробуємо. 10 000 слів, так? Да? 10 000. Зараз. Так, 10 000 слів ми подаємо, і зараз тут я попробую ще. Знаків. А, знаків, так. Да. Знаків, перепрошую. Так, знаків. Дякую. Зараз ми побачимо, що воно дасть з тисло ось так. То, ну, ось більший той текст, який я подавала, воно створило невеличкий, узагальнило, резюмувало просто, що таке війна. І коротко, ось тут цей великий, і тут було 1121 знак, воно його скоротило до 811 знаків. Тобто резюмує, ну, створює менше. Не знаю, лічильник слів, це теж, напевно, що тексти і можливість, якщо є потреба, можна визначити час промови, символи без пробілів, ну, тобто порахувати, скільки, якщо десь от є потреба чітко знати, щоб не сидіти, не рахувати, скільки воно тобі видасть тут, скільки в тебе є символів. Також можна дати статтю ось тут і будь-що ваше написане, воно вам придумає заголовок. І ще є покращення якості фото, я це не пробувала, не скажу. Можна зараз спробувати, що воно подасть. Зараз якісь в себе зображення, ось тут будь-яке. Бо чесно, ще не пробувала, поспробуємо, що воно дасть покращити. Ну, тут трошечки ніби покращує, і його можна збільшити, просить. Ну, я кажу, тут треба попрацювати, я ще не пробувала, як. Тобто це таке, а це краще трошечки, не його погано видно, можна завантажити зображення. Покращує зображення, тут, ну, теж все розписано, можна хто принаймні. І ще теж тут ще перефразування на рерайт тексту. Для переписування будь-якого тексту теж те ще не використовувала, не знаю, ну, але для декого досить такий ще безкоштовний. Є багато різних функцій, що можна попробувати, попрактикувати. Дуже дякуємо. Супер, я не чула про таку систему, такий сервіс. Щось хоче ще, Іван, бачу, додати? Так, даже, пане, знову у вас коментар, так? Так, дивіться, там, значить, яка ситуація, там, де перефразування останнє API, там потрібно підключити ключ, API-ключ із, ну, я вам покажу зараз, як це зробити, де він знаходиться. Добре. Ну, бачите, пан Іван трошки нас більш професійний в цьому плані, він знає, має більші можливості ще. Так, ну тоді продовжуємо, пан Іван, будь ласочка. Так, я навіть не знаю, що почати, чесно. Так, давайте зараз, чи видно екран? Так. Мене не видно, екран видно, добре. По-друге, я обновив Teams, чомусь не можу записувати. Не знаю, що це за ерунда, можливо, не треба було його обновляти. Ну, записування пропало, така тут функція в мене чомусь. Так, я не оновлювала. Ну і не вздумайте. Дякую. Також обновилась Вінда, тому теж повипадають всі ключі, якщо не ліцензійна. Ну, мається на увазі Word, там, ну, це всі. Тепер стосовно новин, давайте почнемо з першого. OpenAI, ну, знаєте, да? OpenAI – це монополіст, війна триває на ринку. Вони на цьому тижні, да, на цьому тижні вони анонсували продукт, який буде створювати уже відео на основі тексту. І поки що це такий, скажімо так, пілотний проект, але результати ось промпт і як генерує Сора, називається цей ресурс, його поки що немає, він вийде буквально десь за місяць, за два, я просто так анонсую, просто зверніть увагу, як з промпта текстового, яка якість зображення от в цьому ресурсі, тому чекаємо, не дочекаємось. Це просто, я такого ще не бачу. Для мене це був вау-ефект, тому що подивіться, як, наприклад, промпт, історичний футаж Каліфорнії під час золотої лихоманки. Тобто, наскільки деталізовано, наскільки якісно. Подивимося, що з цього буде і скільки це буде коштувати. Ну, оскільки це OpenAI, то в них, мабуть, в цей пакет в $20 буде включений Сора, я думаю.
Тому, можливо, можливо, в подальшому прийдеться все ж таки купляти. Стосовно ключа, де він знаходиться, зараз я вам покажу. Я зайду на свій кабінет GPT, наприклад. І тут є така штука, як API. Це ключик особистий. Угу. Він генерується, от, отут. Бачите, є API case. І от та програма, про яку говорила пані, як там? Людмила. Пані Людмила, да? От вона потребує оцього ключа. Оцей ключ ви можете там згенерувати, тут create new secret key, для якого, для якої там програми, там Neural, пишете там Neural і так далі. Right. Я не буду, да, не буду генерувати, і потім просто копіюєте цей ключ і вставляєте в ту програму, яка буде працювати. Тому що, ну ось, наприклад, я генерував, там є такий ресурс Team GPT, я не знаю, чи досліджували його, я досліджував його два дні тому, про нього пізніше, і я там генерував цей ключик. Ну, я зазвичай деякі ключики видаляю. Це в подальшому просто, що потрібно буде для того, якщо ви будете досліджувати якийсь, ну, там, більш досконалий предмет, ну, більш досконалу модель. Давайте почнемо з першого. Magic School, не знаю, досліджували, не досліджували. Це, оскільки я казав на початку, що я зараз створюю ресурс для вчителів, тому все, що буду вам демонструвати, буде тим чи іншим чином пов'язане з освітнім процесом. Перше, Magic School AI – це інструмент, контент для створення уроку. Поки що безкоштовний, поки що вони дають всім плюс версію. Ось бачите, тут Magic Plus. Що буде далі з цим проєктом, я не знаю, але тут можна створювати абсолютно все. Я пробував і план уроку. Можна створити тег, 10 клас, тема, і потім, власне, можна його досліджувати. Тести є вбудовані, спілкування, планування можна робити, є вбудований чат-бот, з яким можна писати, генерувати різні інструкції, ось він Райна називається. Наприклад, просто задаю запит. І пішло. Звичайно, цей ресурс на англійській мові, але зараз це не, взагалі не проблема, я вважаю. Так, тут є інструменти з штучним інтелектом вбудований. Насправді, зверніть увагу, тому що тут і навіть музику можна генерувати, і тести для уроків, різні текстові задачі з математики, навіть жарти вчителя. Тобто тут я почав його розбирати сьогодні, думаю, ну, дуже довго часу, але зверніть увагу, якщо ви хочете зробити креативним урок, тобто тут, по суті, є все абсолютно. Від плану уроку і до навіть відеозапитання діти можуть, ви можете задавати, діти можуть задавати, відгук про роботу. Я ж кажу, тут я навіть все ще не встиг дослідити, але зараз вони всі надають безкоштовну версію. Як буде далі? Далі я не знаю, що вони там заходять. Я поки що досліджую все те, що безкоштовно. Тут є, ну, я кажу, дуже багато. Ось, наприклад, тему можна створити, написати, там, не знаю, програмування, мовно. До речі, зверніть увагу на те, що в мене тут є такий помічничок. Я не знаю, знаєте, не знаєте, що це таке. То досліджував, це вбудований додаток, він називається Моніка. От, він допомагає мені перекласти, читати, дописати, щось написати. Тобто дуже цікава така річ. От, і мені, наприклад, якщо потрібно перекласти, це ж англомовний насправді ресурс. Вона одразу мені все перекладає, одразу, наприклад, є така знімок екрану та запитати штучний інтелект. Тому воно одразу робить знімок екрану і запитує штучний інтелект. Ну, це не про це. Ми зараз говоримо якраз про інструмент, який потрібен вчителям для наповнення різного роду контенту. Далі, подивитись про моніторти. Це дуже цікавий ресурс. Поки що безкоштовний. Далі наступний ресурс. Quillbot – це для написання есе, науково-дослідної роботи чи будь-якого блогу.
чим подобається він мені. Ну, звичайно, тут перевірка плагіату платна, а все решта, ось я відкриваю, наприклад, проєкт «Штучний інтелект в освіті». Воно відкривається як звичайний Word, але коли я вибираю, наприклад, якийсь текст, знизу є така річ «Запропонувати текст». Воно мені пропонує різного роду зараз, що, ну, які, можливо, доповнення можуть бути по тому чи іншому. Ось, наприклад, візьмемо так. «Запропонувати текст». Зараз поки редагується, і воно пропонує мені доповнення до цього тексту. І таким чином ви можете писати наукову роботу, перефразуйте, підведіть підсумки, перекладіть. Тобто це щось подібне до того ресурсу, що пані Людмила показувала, але дуже цікавий такий, скажімо так, ресурс, коли ви пишете щось там. Можна перекласти одразу, можна якісь підсумки от вивести з того чи іншого, ось, наприклад, підведіть підсумки. І воно... Щось тут зовсім не те воно підвело, підсумки, ну, але сьогодні я працював, до речі, непогано. Воно і перекладає, і працює з текстом. Тут воно аналізує текст і дає варіанти, які ви можете додати в ту чи іншу свою роботу. Також ви можете написати будь-яке есе, тут є смарт-есе, і, до речі, три шаблони, в принципі, поки що цього достатньо для того, щоб написати якесь або есе, або роботу, або блог вести свій. Далі. Я перепрошую, пане Іван, а можна вам додаткове запитання до попереднього? Бо в мене теж є оцей помічник, але я щось не можу з ним розібратися. Можливо, ви скажете, що оцей Grammar, чи як ви, отой такий, ні, що... Ні, це не Grammarly. Grammarly, ось, це трішки інший ресурс. Це, до речі, наша розробка українська, Grammarly, там багато. Так, ось, бо я бачила, у вас там значочок був. Ну, і у вас теж, але він просто працює поки що з англомовним текстом. Ага. Якщо ви пишете англомовний текст, то тоді так. А Моніка – це трішки інший додаток, він знаходиться тут, де розширення у вас в Google. Да? Угу. Я сюди рекомендую поставити Моніку і QuillBot, тому що коли ви будете писати текст, він вам буде його виправляти, він вам буде додавати туди ідей, він вам, ну, на основі штучного інтелекту, він розуміє, про що ти пишеш, і він тебе веде. Ну, наприклад, тут я писав цей план курсу «Штучний інтелект в освіті», це писав, по суті, не я. Я тільки почав писати так, він уже далі мені розбив на модулі. Тут це я щось, видно, десь випадково прибрав. Можливо, зараз він додавить мені, я попрошу його запропонувати текст, він запропонує, і потім можна його використати або не використати, в залежності від того, сподобався він вам чи не сподобався. Тобто такі варіанти можуть бути. Можна перефразувати і так далі. Тому, в принципі, дуже така ресурс, я поюзав, ну, мені сподобався, тому що коли ти пишеш щось, і воно тебе читаєш, і воно тебе веде, твою думку веде. І це дуже важливо. Якщо особливо це наукова робота, то можна такі завести, скажімо так. Далі ще один ресурс для вчителів поки що. Безкоштовний, але з можливістю, звичайно, додавати сюди якісь різні речі. Але він теж англомовний, і мені дуже сподобалось те, що я тут одразу можу створити флеш-карти, створити квіз, створити гру, наприклад, от якусь класичний пазл можу створити. Тут провести, ось я прописав певний промпт, да, на основі чого, і потім натискаю сюди, і зараз створюється гра-пазл, і потім я можу додати до цього робочого поля. От. А флеш-картки можна завантажувати, чи тільки в електронному вигляді вони з'являються? Тут я з цим ще не встиг розібратися, тому що я в основному зараз максимальну кількість шукаю ресурсів, потім я їх буду повноцінно вже досліджувати, коли буду реалізовувати на своїх уроках. Тобто я буду кожен з цих ресурсів демонструвати вчителям. Флеш-карти, я, ну, як правда кажу, тут стільки багато можливостей різних, ну, стосовно
там ось create флешкарт, тобто створювати флешкарти. Я просто їх додавив в проект, щоб подивитися, як воно генерує, як там далі, можливо, тут можна якось чи скопіювати, чи викачати звідти. Я ще не розібрався, тому що може трансформувати можна, от що тут перекласти, генерувати, ну, треба ще порозбиратися, тому що тут на цьому і на цьому ресурсі дуже величезна кількість, напічкано абсолютно все, від планування, от, від планування і до, тут, ви розумієте, тут просто величезна кількість часу, щоб сісти і це все проаналізувати. Тут навіть пазли можна складати, ігри створювати, тести створювати, квести створювати. Навіть Battleship – це якийсь, видно, морський бій. От. Тому я вже буду, можливо, потім більше детальніше вам розповідати про ці всі ресурси, тому що це тільки ті, які мені потрапили під руку буквально за цей тиждень, оскільки я вже зараз додаю до Workspace, дивимося, що воно там додасть. От, воно створило мені матеріал, ми можемо його перекласти. Ну, то воно і так перекладе, в принципі. Так, і вступ до штучного інтелекту, поділити на групи. І ось, бачите, воно розписало мені завдання, що потрібно зробити кожна група. Так далі, тому подібне. Тобто, в принципі, можна створювати вікторини. От я створював тут правда-неправда вікторину, наприклад, флешкартки і питання, і відповіді. Це я просто все додаю до Workspace, як далі з цим Workspace працювати. Я ще просто створив такий, якби, Workspace, ну, це робочий простір, там далі. Також тут вбудований помічник, зараз він в бета-тесті, але в подальшому він буде так само вам допомагати. Я вибрав старші класи, оскільки це там читаю. Далі тут пошук слова і різного роду ігри. Тому, щоб зробити урок креативним, то можна використовувати цей ресурс. Але мені сподобався більше всього цей Куріпот. Я не знаю, використовували ви його чи ні, але він англомовний. Переклад можна зробити за токени. Мені подобається тим, що він робить урок. Зараз я інтерактивний. Інтерактивним, да. Тут, тут є, можна додати дітей, вони доєднуються по цьому QR-коду, да, або по цьому коду. Ну і перекласти, знову ж таки, це не проблема. Сучасний урок там в межах, ну, якщо використовувати всі ресурси, ті, які є у вас. Так, ну і тут є декілька уроків, я робив про напівпровідниках, робив про Python, от, і вони досить непогані, але потрібно перекладати. Тут є опитувальники, в кінці, ось опитувальник, так, тобто діти можуть відповідати одразу. Зараз я вам приблизно покажу, якщо тут з'являється дитина, сканувати цей QR-код, я перевіряв, воно все працює і дуже, дуже так, ну, цікаво. Тут все вбудовано одразу, і можна, до речі, створювати, малювати картинки, створювати уроки, писати текст, ось брати уроки вже заготовлені. Для вчителів англійської мови це взагалі просто, скажімо так, круто, тому що готові уроки є вже заготовлені, да, наприклад. Хоп, і просто запускаєте, підключаєте дітей, розповідаєте і... В принципі, все. Ну і так далі. Ми будемо далі досліджувати ці три ресурси, які навіть не три, чотири ресурси, які я назвав сьогодні, тому що там дуже величезна кількість роботи. Там, ну, я ж кажу, навіть жарти вчителя, навіть індивідуальна освітня програма, проєкт, ну і так далі. Тут же є і бот, з яким можна спілкуватися також. Ну, подивимося, да? Подивимося, я вам кинув, а ви там далі теж, якщо буде час, можливо, когось теж, тому що мені реально не вистачає цього часу. Так, щоб... такий ресурс, що не можна його замінити, не можна придбати. Так, да, і що саме плюс в тому, що безкоштовно він зараз, тому що мало ще їх знають. До речі, ті, які ресурси, ті, які я вам показував, були які безкоштовні. Цього вже перейшли на комерцію, то вже стабіліті, які я місяць тому показував, вже, вони вже
перейшли на комерцію, ну і так далі, тому подібне. Ну, в принципі, вистачить. Є інформації для синтезу, да, для так. Абсолютно. Тому подивитись. І цей, і той, і пограйтеся. Не бійтесь перекладати, не бійтесь англійської, тут нічого страшного немає. Це... От. Ну, в принципі, буду завершувати, тому що і так багато часу наговорив. Дуже дякуємо, супер. Стільки роботи, тільки починайте досліджувати, і, можливо, щось буде скорочувати час на приготування. Можливо, спочатку здається, що це багато часу на опанування, але потім, можливо, це буде на користь, і робота буде більш ефективною. Кюріпоту я досліджувала і у посиланнях надам свої статті на блозі, і, можливо, там є і приклади уроків розроблених. Тож, якщо виправляти, логіка, в принципі, непогана в цій системі. І завдання для мозкового штурму мені дуже сподобалися. Фактичні завдання не сподобалися, а на розвиток ITL skills, да, такі завдання дійсно мені зайшли. Так, пані Олена, як ви готові показати нам? Я готова. Я дуже соромлюсь виступати після такого супервиступу. У мене все непросто. Я спробувала зайти на цей ресурс Skybera IE з іншого аккаунту, у мене вийшло. А зараз я вам покажу. Да, Skyber платний. Там мало кредитів, да, дається. Зараз вам видно моє відео? Да. Мій екранчик. Ну, бачите, я зайшла, було у мене 60 кредитів. Одне відео використало у мене 6 кредитів, відповідно. Як працює? Дуже легко працює. Ви заходите за своїм Google аккаунтом, вас там спитає, з якою метою будете використовувати. І потім для того, щоб створити відео, обираєте із трьох запропонованих, ну, я оце оберу. Так, тепер питає, з якою метою. Ну, я наберу, наприклад, мені потрібна екологія, вибачте, я своє. Ну, супер. Далі, отут він вам пропонує стиль. Ви обираєте із цих колекцій стилі, які тут є. Так, що ж обрати? Ветроколор, синематик, буде. Ось так. Так. Потім пропоную там нажати, щоб створити відео. Створюємо відео, а поки воно створюється, я з вашого дозволу покажу те, що в мене є на моїй аккаунті. А скільки секунд дається на однієї хвилини? А скільки секунд? 10 секунд зображення генерується, так. Да. Я думала, ви спитали. Зараз. А відео до 2 хвилин можна, да, згенерувати? Ні, до 10 секунд відео. А тривалість чекати, поки воно буде, це має увазі, 1-2 хвилини, можливо. Дякую, дякую. Да, я чула Skyber і... Вам зараз видно? Так. Ну, ось це, щоб воно так вам не покаже, тому я вже їх заздалегідь завантажила, і ось так вони... Зараз видно? Так. Видно картинки. А, картинки видно, добре. Я хотіла вам показати відео. Ну, якщо я включу, воно буде крутить дуже довго. Ну, так. Зараз вам видно? Так, видно. Ми бачимо. Картинка, і ось вона така, бачите, в стилі стимпанк. Так, бачимо. Це малюнок моєї доньки, я взяла, і ось так. Воно перетворило це відео. Ой, зображення на таке невеличке відео. Ну і повернемося, що воно тут нам запропонувало. Зараз. Чекайте трошки. Не показує чогось мені моє відео. Не знаю чому. Можливо,
готується. Можливо, да. Ну, покажу тоді, може, із цих. І ще, які тут є. Ну, це, бачите, малюнок. Бачимо. Також. А ми бачили, коли ви мишку підводили, то ми бачили, що вона завантажується і відео на екранчику. Прямо як було. Я хотіла збільшити. Добре. Не хоче воно. Ну, я хочу вам сказати, що коли я заходила сьогодні на свій акаунт, да, то мені там було написано 30 кредитів. Всі використані. Воно мені запропонувало перейти на платну версію $7. Угу. Щось таке запропонувало. Це в місяць? Да. Угу. Зрозуміло. І як ви використовуєте такі відео, якщо завантажили малюнок, створили відео? А я їх потім або роблю нарізку таку, знаєте, і в одне відео. От ми зараз готуємося до виступу екологічної команди. Тому я вам потім покажу, да, як воно виглядає. А особисто, наприклад, для своєї дитини я робила, вона робила малюнок до якогось твору. І потім я його в Кайбера перетворила, і вона надала вчительці його. І воно, ну, дуже цікаво виявилося, так. Дуже дякуємо. Це ж є ці от цікавинки, ці родзинки, практичні кейси, як то кажуть. Можна щось зрозуміти, зробити, а як його впровадити, це теж наука, можна сказати, як бачення і креатив. То не до кожного сервісу навіть ідея відразу з'являється, як можна використати. Так, дуже дякуємо, супер. Так, і я хотіла поділитися написання характеристики. Ну, в мене було таке завдання наприкінці семестру. Мені потрібно було написати на кожного студента невеличку характеристику англійською мовою. І я так розуміюсь на критеріях, розуміюсь на шаблоні. В мене є, скажімо так, певна канва, да, якою потрібно дотримуватися, щоб зробити характеристику. Але я уявила, що на там 40-50 студентів писати характеристики, ну це, я розуміюся, що щось йде добре у одного студента, щось добре в іншого. Але як це преподати індивідуально, то я почала читати, чи можна застосувати мовну модель, ну я безкоштовну версію використовую, ChatGPT 3.5, чи можна використовувати для того, щоб зробити унікальну характеристику, маючи певний шаблон. І в мене вийшло. Вже готуючись до цієї зустрічі, я пошукала і знайшла характеристики для учнів 4 класу «Вже україномовний шаблон». І пишу такий промпт. Напиши за таким зразком характеристику на Марійку Вільну, що навчається дуже сумлінно, має здібності до написання оповідань, брала участь у літературному конкурсі. І вже ця система починає мені писати, написала мені, повторила мій шаблон, який я завантажила. Я пишу ні, застосую цей шаблон, надаю знову цей шаблон і пишу, щоб написав на Марійку Вільну. І вже з другої спроби в мене виходить характеристика Марійка Вільна, такого-то року народження, з першого класу навчається, проявляє високий рівень сумлінності, активності у навчанні. І навчальні досягнення оцінюються як високі та вище середнього рівня, володіє довільно зоровою та слуховою пам'яттю, виявляє високий рівень логічного та образного мислення. Марійка визначається уважністю та активністю на уроках, завжди виконує домашнє завдання вчасно, має розвинену емоційну інтелігенцію, що проявляється в емоційно-виразному читанні та висловлюванні. Її вміння будувати зв'язні висловлення вражає. Вона добре враховує співвідношення основної та друкованої інформації. З мовознавства Марійка виявляє високий рівень засвоєння матеріалу. Вона правильно використовує орфографічні та пунктуаційні норми, ставить розділові знаки відповідно до вивчених правил. Письмові роботи Марійки виконано швидко, акуратно, каліграфічно. Дотримується правил письма, виявляє творчий підхід до написання текстів. Ну і ось за тим шаблоном, який був, я отримала індивідуальний
індивідуальну характеристику. Наприклад, я прочитала характеристику, але я знаю, що Марійка брала участь у літературному конкурсі і там була лауреаткою, наприклад, і я пишу: добре, але потрібно внести ще інформацію. Напиши за таким же зразком характеристику на Марійку Вільну, що навчається дуже сумлінно, має здібності до написання оповідань і брала участь у літературному конкурсі. І вже коли я даю такі деталі, то змінюється абзац, і тут пишеться: її твори відзначаються оригінальністю та виразністю мови, вона прагне розширювати свої літературні здібності, беручи участь у літературних конкурсах. Така ініціатива свідчить про її бажання вдосконалювати свої навички та подолати нові творчі чи виклики. І таким чином, знаючи конкретну якусь перевагу кожного учня, то можна цю інформацію додавати конкретно і за певним шаблоном, за певними критеріями писати, думаю, характеристики. Так, пан Дмитро, у вас питаннячка? Та в мене не питаннячка, я просто хочу трішки додати, що якщо ми йому даємо шаблон, він буде краще працювати, якщо ми виділимо цей шаблон якимось спеціальним символом. Як пишуть, треба ставити або по трійні лапки, або щось таке, або більше. В мене найкраще працює кутові оці скобки, скажімо так, знак менше-більше. Тобто ви окремите шаблон, щоб він не переплутався в нього з фронтом нашим. Коли я писала характеристику, я погоджуюсь. Коли я складала характеристику, індивідуальні характеристики на студентів, я зробила таблицю на початку і внесла всі критерії. Тобто шаблон характеристики, пункт 1, 2, 3, 4, критерії, і це прописано. А потім я написала індивідуальні здібності кожного учня і написала: застосуй шаблон, який наведено у таблиці, до написання індивідуальної характеристики такого-то студента. І я отримала унікальні всі тексти. Вони були схожі за шаблоном, але інформаційно вони були різні, тому що я на кожного студента написала, в чим, які його найкращі риси. І я можу сказати, що це покращило моє життя, тобто я не витратила два своїх вихідних до написання характеристики. Так, це зайняло певний час, але не такий, якщо б я складала їх самостійно, індивідуально. Ось у мене таким практичним кейсом я б хотіла поділитися. Я знаю, що багато вчителів, класних керівників складають такі характеристики, то, можливо, це якось спростить ваше життя трішечки і надасть більше вільного часу, щоб проводити з дітьми і з родиною. То в мене все. Дуже-дуже вам дякую. Цей шаблон і всі посилання будуть опубліковані і на блозі, і на під описом цього відео. Дуже дякую, що ви приєднуєтесь, що ви настільки креативні, приносите нові ресурси, нові ідеї. І я щиро радію, що ми з вами зустрілися і продовжуємо працювати разом. Тримаємося, бережіть себе, бережіть родину. Чекаємо на нових зустрічей. Дуже дякую. Одну секундочку, підніму настрій. Я ж зайшов на той ресурс зараз. Тут можна генерувати анекдоти про вчителя. І от що він мені згенерував. Я написав: пан Іван, вчитель інформатики, чому комп'ютер холодний? Тому що він залишив вікна відкритими. Тобто штучний інтелект навіть дає можливість підняти настрій дітям під час уроків. Тому всім гарного настрою і гарних вихідних. Так. Дуже дякуємо. Така оптимістична нота. І всього-всього найкращого. До побачення. До побачення.